Нещодавно в нас була зустріч у Держкіно з представниками кінотеатрів і дистриб'юторами по фільму «Кіборги». Вдалося досягнути унікальних домовленостей, що не 7 днів він буде йти в прокаті, а 4 тижні, і буде 4 вікенди цей фільм зможуть побачити українці. Фільм, який справді отримав рекордну кількість як позитивних відгуків, критиків і простих глядачів, так і завдяки тому, що його показ було збільшено кінотеатрами, вони його не зняли, коли запустили «Зоряні війни», фільм не втратив динаміку фактично кількості глядачів і зумів зібрати вже рекордну кількість у прокаті – понад 15 мільйонів. Це повний рекорд для українських фільмів, і понад 200 тисяч українців його подивилися. За 4 тижні є шанси на те, що навіть більшість вдасться відбити коштів. Але ми отримали дуже негативну реакцію від головного українського дистриб'ютора, який є монополістом на ринку дистрибуції, пана Батруха, який навіть голову Нацради звинуватив у тому, що він є російським агентом завербованим і тому подібні речі. Почитайте цю унікальну заяву. Вважає, що держава в особі мене, Іллєнка, Артеменка вчинила злочин, коли попросила кінотеатри витримати квоту 15% і не знімати кіборгів з прокату. Ну, для мене ця заява виглядає дикою. Ми напрацювали там цілу низку заходів, я би хотіла вас поінформувати про них. Зокрема, щоб ви знали, наприклад, українські фільми не ставляться в анонси перед показами інших фільмів. Принципово. Саме тому, що ця компанія-дистриб'ютор-монополіст, вона проти цього. І от якраз анонсування українських фільмів не відбувається, і глядач цього не знає. Далі, в нас немає навіть розкладу, які фільми в нас вийдуть взагалі в прокат наступного року, які прем'єри в нас заплановані. Ми пообіцяли, що ми напрацюємо ці рішення. Але ключове, звісно, що квота в законодавстві 15% на українське кіно, вона має дотримуватися насправді кінотеатрами добросовісно. Тому що якщо ми живемо тут, якщо держава вкладає гроші, і ви знаєте, що ці гроші не відбиваються і фактично на нашому невеликому ринку не можуть відбитися, да, то ми маємо зробити все можливе, щоб більша кількість людей подивилася це українське кіно, особливо зважаючи на те, що воно стає якісним. Тому в мене є така пропозиція звернутися до антимонопольного комітету, перевірити в даному випадку роботу цього дистриб'ютора, який має сьогодні монопольне становище на українському ринку дистриб'юції, і який так ставиться якраз з такою зневагою до українського кінематографу і до історії з його просуванням. Коли я бачу угорські фільми, нідерландські фільми, та я не проти угорських фільмів, ну чому ми настільки своє зневажаємо? Що ми угорське місяць показуємо, а своє 7 днів. Це повний якийсь абсурд. І коли це така зневіра в своє. І сьогодні от ми помалесенько тільки переходимо, що ми можемо мати гарні касові збори за українські фільми. І нам треба далі це робити і стимулювати.